Вітаю, друзі! Мене звати Ірина Балашова і це програма «Олександрія сьогодні». І я з великою радістю представляю сьогоднішнього гостя. Мій співрозмовник – представник нової команди Олександрійської міської влади. Михайло Солятицький – гість програми. Зустрічайте! Доброго дня, пане Михайле! Рада зустрічі. Дякую, що прийшли на наш знімальний майданчик. Дякую, що знайшли час поспілкуватися. Я готовий. Пане Михайле, я хочу відразу сказати, що олександрійці здебільшого знають вас як колишнього керівника заводу «Віра-сервіс». І до слова хочу нагадати, що в 2015 році до Дня міста вас було відзначено в номінації «Найкращий керівник року», а підприємство «Віра-сервіс» було визнано найкращим підприємством року. Тому хочу підкреслити, що саме олександрійці знають вас як успішного керівника. Сьогодні ви очолюєте управління житлово-комунального господарства міської ради. Тобто ви фактично стали чиновником. І перше питання, як ви почуваєтесь в новому амплуа? Чи комфортно вам? Так, дійсно, я відпрацював більше 8 років генеральним директором «Віра-сервіс Інтермаш». До речі, можна сказати, що я рахую, що там непогані результати були, тому що підприємство 4 роки до мого приходу взагалі було закрите. І ніякої діяльності не вело. Тому ми досягли значних результатів. І я дійсно задоволений цією роботою, скажімо, на підприємстві. Бо я взагалі себе позиціоную як виробничника все життя. А тут так сталося, що мені запропонували посаду начальника управління житлово-комунального господарства Олександрії. І я подумав, а чому ні? В житті треба попробувати всього. І взагалі, якщо чесно, то я всюди себе відчуваю комфортно. Я людина не конфліктна, завжди знаходжу ті слова і вимоги до людей, з якими я працюю, знаходжу контакт і, скажу, в мене складуються стосунки. Мене прийняв колектив, фактично колектив залишився той, що був. Вони мені допомагають в тих питаннях, яких я не дуже обізнаний, тому що бюджетні гроші – це не комерційні гроші, там є свої вимоги. І, в принципі, багато чого мені і по життю вже і так було відомо, там, скажімо так, розбираюсь в деяких питаннях. Тому мені, в принципі, подобається робота, комфортно, і я задоволений. Тобто вам на новій посаді комфортно? Так. 3 місяці ви вже в якості начальника управління житлово-комунального господарства, і я так розумію, що вже за цей час достеменно вивчили роботу комунальних підприємств, які підпорядковані управлінню. Мені цікаво, як би ви взагалі оцінили стан комунальної галузі нашого міста, якщо оцінювати за 5-бальною системою? Ви знаєте, 3 місяці не є такий великий срок для того, щоб давати таку вже серйозну оцінку. Тому що кожен день якісь новини, якісь нові справи, нові якісь ідеї з'являються і нова інформація. Але дійсно за 3 місяці багато чого дізнався про роботу. Взагалі, може, не дуже коректно, скажімо, оцінювати там роботу комунальників 5-бальною системою. От. Але, мабуть, скажімо, на сьогоднішній день, знаєте, не хочу нікого там обідати, але, мабуть, 3 з плюсом. Тому що, якщо поставити 5, то тут мені нема що робити, вони вже на вершині. От. А роботи достатньо багато і претензії, скажімо, як і у мешканців, так, і в міського голови, і у мене так само є багато. І, можливо, це не тільки претензії, а це претензії стати кращими. От, для того, щоб повисити планку вимог і планку надання послуг на більш високий рівень. І я рахую, що у нас є куди піднімати планку цю, і є розуміння, як це робити. І сьогодні, знаєте, старання одного мало. Сказати, що комунальні служби не старалися раніше. Ні, вони старались. Але, мабуть, не було того розуміння і тої планки, до якої вони повинні досягнути. Вони просто старались добросовісно робити свою роботу. Пане Михайле, тобто ваша оцінка 3,5.
оцінка комунальної галузі нашого міста. Або 4 з мінусом. А в такому випадку давайте озвучимо, на вашу думку, які сильні сторони є у комунальної галузі і які слабкі? Все ж таки, я так думаю, що слабких сторін, напевно, більше. Ви знаєте, в кожного підприємства є свої плюси і мінуси, слабкі і сильні сторони. Основне, я вам скажу, що всі керівники, вони є організаторами фактично і тим двигуном, який рухає там підприємство, яке виконує задачі, вони всі заточені на результат і на хорошу конструктивну роботу. Але не все від них залежить. По-перше, їх треба забезпечити всім необхідним. Тобто технікою, інструментом, поставити правильно задачі, спитати за виконання цих задач. І мабуть, можливо, ну, поки що розказати, а взагалі показати, яким повинно бути місто. Я дуже багато подорожую Європою і світом, і багато чого бачив. Тому я знаю, яким повинно бути місто і як воно повинно виглядати. У нас дуже багато роботи для того, щоб ми могли не соромитися свого міста, а навпаки, щоб люди, які приїжджали сюди, були приємно здивовані. Ну, якщо багато роботи, то все ж таки, які слабкі місця? Слабкі місця в роботі підприємств, мабуть, то, що не вистачає у них бачення і сили все зробити. От я дивлюсь, було благоустрій місто, потім його розділили, ну, підприємство благоустрій, потім його розділили на зеленгосп і чисте місто. І тепер кожен виконує свою роботу. І так буває, що от є межа, і говорить, це не моє, і це не моє. Я говорю, чекайте, у нас такого не повинно бути. Моє, не моє, це наше. От. І ми повинні відноситися, скажімо, до цих задач, що це наші задачі, які ми повинні виконувати. І мене не цікавить, там, скажімо, чи є воно. Значить, разом починаємо, разом робимо. А мені видається, що про роботу комунальної галузі ви взагалі, скажімо так, давно і добре були поінформовані, принаймні останні 5 років так це точно, тому що ви були депутатом міської ради і очолювали профільну комісію. І, скажімо так, вам доводилося вирішувати питання, які були дотичні до комунальної галузі. І вирішувати, напевно, на прохання ваших виборців. І я так переконана, що якісь питання все ж таки були вами успішно вирішені. Чи можете нам сьогодні про щось розповісти? Що є в вашому бекграунді такого позитивного? Є питання, які дійсно, скажімо, ми, наша комісія, я особисто піднімали там і по тарифам, там, і по їхній вартості цих тарифів, там, і ряд інших питань. Ну, вони або блокувались політично, або ну, якось ми не знаходили того розуміння, скажімо так. І взагалі я вам скажу, що робота депутатська по відношенню, скажімо, от я зараз оцінюю вже з іншої сторони, вона поверхнева. Тобто депутат бачить проблему поверхнево, і він точечно може про цю проблему говорити. Сьогодні ну, моя робота вона більш заглиблена в проблеми, якої депутати ну, не бачать. Можливо, воно їм і не потрібно, а можливо, у них не вистачає часу для того. Тому я занурююсь в ці проблеми, я їх бачу вже не зверху, а я їх бачу зсередини. І за кожною проблемою є питання, які треба вирішувати. От якраз задача нашого управління, моя особисто, вирішувати ці проблеми і закривати ці питання. Тобто ви хочете сказати, будучи депутатом, ви жодної проблеми не вирішили із тих питань, з якими до вас виборці зверталися? Я в це не повірю. До мене багато зверталися з такими ну, поточними питаннями, там, закрити там люк кришкою, там далі там вирішити питання якоїсь там ремонту там лавочок, дитячих площадок, там накрити водонапорну колонку, там відремонтувати там міст через Березівку.
І це ті питання, які вам вдавалося вирішити. Да, і ці питання мені, будучи керівником підприємства, і, скажімо, як людині, було простіше вирішувати своїми силами. Тобто я знаходив можливість там купити метал, просив людей, які в мене на заводі працювали. Вони там і в неробочий час працювали, там інколи допомагали, як спонсорська допомога підприємствам, і закривали ці питання. От. І це мені було простіше, ніж стукати в якісь двері, які не відкриваються, і щось добиватися. Хоча зверталися і закривали деякі питання через управління. До речі, ви якраз згадали, що ви депутатом були міської ради якраз в той час, коли працювали керівником великого підприємства «Віра-сервіс». Да. І в якийсь момент, в якийсь час ви змушені були залишити цю посаду. Цікаво сьогодні дізнатися, які життєві обставини на це вплинули. Чому в якийсь момент ви переїхали працювати в Київ? Ну, було два таких періоди. Один період власник мене вирішив, що я тут завершив, так сказати, вивів підприємство на той стан, що воно, ну, якби може справлятися з проблемами, і вирішив оновити керівний склад, а мене попросив в Києві підняти ще одне підприємство, воно научно-виробниче. Воно не таке велике, але дуже цікаве, і там свої цікаві розробки. Я дійсно за півроку зміг збільшити об'єми там, реалізації майже в 3 рази і, скажімо так, налаштувати роботу на цьому підприємстві. Але, на жаль, ті замовлення, які я підписав на «Віра-сервіс», вони почали провалюватися, і там серйозні закази були на «АрселорМіттал», і власник зрозумів, що можуть бути великі проблеми, він мене повернув сюди, на це підприємство, і я закінчив ці, в 19-му році закінчив ці замовлення, успішно ми, до речі, всі їх закінчили. На жаль, власник помер, і діти прийняли рішення про зміну керівництва. Якісь інших підстав не було. Просто в них свої погляди і своє бачення. І вони прийняли таке рішення, я його нормально прийняв. Правда, ще півроку працював в Києві у цій же компанії, тому що були нові проекти, якими я займався, і перспективні проекти, які треба було довести до кінця, тому я супроводжував ще підприємство на протязі 20-го року. Чому я тут і появлявся, і приїжджав сюди, в Олександрію. І коли почались вибори, мені запропонували мої колеги знову йти в підтримку нашої команди «Європейська солідарність». Так, до речі, з цього місця хочу трошки змінити вектор нашої розмови. Ви так давно в Олександрії, що більшість олександрійців вас сприймають уже як нашого, як свого, да, як свого, як нашого земляка. Хоча ви родом не звідси, і сім'я у вас живе в іншому місці. І коли, знову ж таки, повертаюся до того моменту, коли ви залишили керівну посаду на «Віра-сервіс», чи була у вас думка, що ви, зрештою, колись повернетесь в Олександрію, чи їхали вже попрощавшись назавжди? Ви знаєте, я тут, ну, вже 10-й рік, да? І в мене тут склалось, скажімо, вже гарні стосунки з багатьма людьми, керівниками підприємств, там, депутатським корпусом, і взагалі знайомих дуже багато. І, ну, 10 років життя, ну, знаєте, це немалий відрізок, який я прожив більшість тут, ніж вдома. Я взагалі рівнянин, і в мене сім'я там в Рівному. Жінка дуже періодично приїжджала сюди, і тут також познайомилась, в неї вже теж подруги з'явилися. Їй тут дуже подобається, мені взагалі подобається Олександрія. Мені тут комфортно. І скажу відверто, що я хотів повернутися. Були деякі інші пропозиції, скажімо, пов'язані з моєю попередньою діяльністю. Я думав, щоб прийняти правильне рішення, і вичікував, скажімо так, не знаю чому, мабуть, було якесь відчуття, що не треба спішити. І коли мені після виборів запропонували очолити управління, я, не роздумуючи, погодився, тому що я хотів повернутися в Олександрію.
Це раз. Другий, я хотів працювати в цій команді, в якій я був попередніх 5 років в депутатському корпусі. І коли мені кажуть, ти куди їдеш? На малу родину? Я кажу, да. І я зумію, а де вона? Я кажу, а я вже тепер не знаю, де вона. Чи в Олександрії, чи в Рівному, тому що я більше проживаю тут. Ви прийшли в політику в 2015 році, я маю на увазі в політику вже в Олександрійську, і обрали для себе політичну партію «Європейська солідарність», як ви сказали. Чому так. саме з цією командою ви вирішили йти в депутатський корпус? І чи це був перший ваш досвід здобуття депутатського мандату? Ні, я раніше був на Рівненщині, був депутатом міської ради також, головою бюджетної комісії, до речі. От. Але чому я обрав «Європейську солідарність»? Я, мабуть, скажу просто те саме. Армія, віра, мова. Я українець, я люблю свою державу, і мені цікаво, скажімо, і важливо державність, культура, і ми повинні це цінувати тій державі, в якій ми живемо. Тому для мене, підходить ті принципи, які пропагандує «Європейська солідарність». Я так розумію, що... Плюс я проєвропейський взагалі по натурі. Імпонує вам не тільки політична партія, напевно, і команда, яка працює в Олександрії. Да. Повернемось до вашої роботи на новій посаді. І мені цікаво, як починається ваш робочий день? З якими службами, з якими конкретно комунальними підприємствами ви постійно тримаєте зв'язок? Я, по-перше, знаєте, як починається? Я ніколи не запізнююсь на роботу. Я завжди приїжджаю вчасно. На котру годину? У нас 8, я до 8 приїжджаю завжди. Те саме. Для мене це важливо. Я, працюючи на Віросервіс, за 700 кілометрів їздив на роботу, там, після вихідних, я ніколи не запізнююся. Незалежно, туман, дощ чи сніг іде. Тобто для мене це важливо, принципово для мене. Це перше. Друге, я ніколи не спішу 5 годин покинути робоче місце. Я закінчую тоді, коли я бачу, що я виконав всі завдання. І до цього привчаю і своїх підопічних, там, особливо керівників комунальних підприємств, якими я опікуюсь. Це перше, що робота закінчується тоді, коли ми її зробили. Я з вечора планую всі свої плани, скажімо, на інший робочий день. Зранку починаю в управлінні, тому що є, скажімо, треба дати свіже розпорядження, підписати там ряд документів, які важливо зранку треба подати, фінансових. І працюю з керівниками підопічних мною підприємств. Тобто я в телефонному режимі, з деякими зустрічаюсь зранку, приїжджаю, буває до 8 до них, подивитися, чим будуть займатися, які об'єми, що будуть сьогодні робити. І кожен день йдуть якісь коригування, тому що життя потребує коригування, і ми їх зранку коригуємо, наші плани, якщо є така потреба. Чи доводиться вам ухвалювати якісь такі миттєві рішення? Якщо так, то з чим вони пов'язані? Кожен день. Кожен день, тому що всяко буває, то світлофор перестає працювати і треба прийняти оперативне рішення, або якесь дерево впало, або ще якісь проблеми. Буває дзвінки, де є нагальне питання, тому що там теплотраса десь прорвала, або водогін. І це треба оперативне реагування, і це кожен день ми стараємося оперативно реагувати, тому що це є проблема для людей. Знаєте, сьогодні говорять, що є проблема з житловим, скажімо, сектором, там, побутовими проблемами. Дійсно, вона є, вона завжди є і вона завжди буде. Головне, щоб цих проблем було менше, тому що людина, коли виходить з своїх дверей, вона стикається зразу з проблемами. Чи працює ліфт, чи вивезено сміття, чи посипані дороги там зимою, чи прибране подвір'я, по яким дорогам вона йде. І в неї від того з'являється настрій, або поганий, або хороший. І, до речі, настрій у людей підвищується, коли вони їдуть під вищих дорогах. І якраз з цього приводу моє питання. З приходом весни олександрійці помітили, що міська влада не стала зволікати з цим питанням і організувала фактично так от дуже швидко ямковий ремонт.
і зробила це у стислі терміни. І я так розумію, що це якраз зона вашої відповідальності. І скажіть, будь ласка, завдяки чому вдалося так швидко в цьому році відремонтувати, скажімо, ямково відремонтувати дороги? Ну, дійсно, ми почали перший день роботи, був 23 березня. Тому трошки більше місяця, і ми великий об'єм роботи вже зробили. Для того, щоб ми його, ну, по-перше, вчасно зробили і, скажімо, якісно, ми провели ряд попередніх робіт. Перше, для того треба було зрозуміти, які дороги ми будемо робити. Ми їх обміряли, скільки ямок, які квадратура, склали дефектні акти, своєчасно вивісили документацію на тендер, провели аукціони, підготували договори. Тому взялися вчасно за роботу. Я задоволений, скажу, цією компанією, яка виконує ці роботи. Ми їх контролюємо. Якщо десь вони щось пропускають, ми їх повертаємо назад, вони дороблюють. І на сьогоднішній день, да, є непідписані ще акти, вони знають, там деякі ще є проблемні місця, вони туди, ну, повернуться, скажімо, на протязі там травня місяця, там і ті маленькі свої, ті, що вони пропустили, вони все дороблять. Дороги повинні бути якісними. І роботи повинні бути виконані якісно, тому що це гроші налогоплательщиків, і ми повинні використовувати їх. Згодна з вами, на всі 100. Так, щоб потім нам не говорили, о, робили. По-перше, ми в дощ не робимо ніколи. Тобто це категорично. І взагалі дурної роботи не робимо. Робимо так, щоб вона приносила результат. Це основне правило моє, що не треба робити показательну роботу, треба робити якісну. Міський голова Сергій Кузьменко, коли звітував про 100 днів своєї роботи на посаді, вже анонсував, що буде ще капітальний ремонт дороги у бік Нової Праги. Коли розпочнуться ці роботи? Новопражське шосе. У нас пройшов тендер, є переможець. Тому, скажімо, у нас готовність номер один. Ми ждемо фінансування з державного бюджету. Воно має бути в травні. Плюс ми готові дофінансувати з міського бюджету. І проєкт у нас є, тому ми те саме готові виконувати. Крім того, ми сьогодні заказали ще ряд проєктів. Там і вулиця Скічка, Заводський район, на Бамі і ряд інших. І я надію, що у нас буде перевиконання міського бюджету, тому що зараз є підстави всі, що у нас така буде можливість. І я думаю, що ми ще в цьому році зробимо капітальний ремонт ще й на інших вулицях. Це все буде профінансовано з міського бюджету? Так, да, це планує міського. Можливо, буде якісь коригування ще з обласного, там якась дотація. Ну, в принципі, ми розраховуємо на міський бюджет. Так. Сьогодні в соціальних мережах я часто бачу і читаю різного роду подяки на вашу адресу. На вашу адресу як на керівника, да, як управління, як керівника управління комунального господарства. Люди дякують вам за те, що звертаються, наприклад, з якихось поточних питань, і комунальники оперативно реагують на їхні запити. Я хочу вас поцікавитись, чи можете ви гарантувати, що і надалі комунальні служби будуть так миттєво реагувати на скарги, на прохання жителів міста? І від чого взагалі залежить оперативна, якісна робота комунальних служб? Ви знаєте, мабуть, це зв'язано з тим, що я молодий чиновник, і я надію, що я де-юре буду чиновником, а де-факто буду, ну, просто людиною і господарником, який старається якісно виконувати свою роботу і вчасно. Тому життя, якщо мене до того часу не спортили, думаю, що вже не спортить, я вже сформована людина. І дійсно, я стараюсь на всі зауваження реагувати миттєво і заставляю підприємства комунальні так само працювати. І основне, контролюю виконання їх. Тобто у нас є контакт як з керівниками комунальних підприємств, так і з скаржниками. І я стараюсь на всі скарги адекватні реагувати так само, скажімо, відповідно. На жаль, є дуже багато скарг, які люди не зовсім розуміють.
ну, про ті проблеми, які вони пишуть. Ви можете навести приклад? Ну, наприклад, чому не можу? Можу, скаржиться багато з гуртожитків, що, при тому скаржаться ті, які не платять своєчасно з електроенергією, а в гуртожитках ну, сплата йде по одному лічильнику. Ну, такий порядок, так. Да. І у них є ряд своїх лічильників, вони незаконні, вони там мудрують часто деякі окремі особи. То що ви відповідаєте в такому випадку? Відповідаю, що всі вони співвласники, вони повинні збиратися і вирішувати ці питання в своєму кругу, а не задавати мені питання, чому у них потері йдуть. Я не знаю, чому у них потері йдуть. Це їхнє спільне майно, і вони повинні в себе вирішувати. Є там скарги, що відремонтуйте мені балкон, відремонтуйте нам фасад. Сьогодні люди, ну, ще не всі розуміють, що немає ЖЕКів, нема Радянського Союзу, а є співвласники будинку. І чому власник, там, якщо він живе в приватному будинку, він все це робить сам, а якщо їх там 20 чи 50 квартир, їм хтось должен це зробити. Вони повинні утримувати свої. Сьогодні такий час, вони повинні утримувати самі. І відповідно є такі, що пишуть одне й те саме і кожен тиждень, і просто не вспіваєш на їх реагувати. І дійсно звертати увагу на ті проблеми, які, ну, скажімо, хвилюють людей. Багато скарг в тому, що прибудинкові території треба асфальтувати. Треба. Але якщо вони 30 років не асфальтувались, то в момент їх, скажімо, за 3 місяці чи за рік ми їх всі не зможемо відремонтувати. Але плани є. Але ми, так, ми всі ці заяви їхні аналізуємо, перевіряємо, наскільки, ну, є така потреба, складаємо план, і ми по цьому плану працюємо, і будемо йти, і будемо вирішувати ці проблеми крок за кроком. Мені цікаво ще таке питання, коли ви вступили на цю посаду, чи провели ви інвентаризацію автомобільного парку, який забезпечує благоустрій міста? І чи плануєте ви оновлювати такий автомобільний парк? Так, я вивчив питання, яка техніка знаходиться на балансі комунальних підприємств міста. А у нас їх, скажімо, ті, за які я відповідаю, 6 підприємств. І техніка, в принципі, практично є й нова техніка, який там рік, два, три. В основному ця техніка знаходиться на балансі чисто міста. Це трактора і машина МДК для оборки снігу і поливу в літній час газонів. І основна техніка не є новою, але в основному вона в справному стані. Більш-менш підтримується, скажімо, на рівні. Єдине було, що ця техніка, ну, неналежно, скажімо, була, утрималась на балансах. Тобто вона могла, цією технікою користувалась там чисте місто, а чогось, скажімо, там рішення про передачу на баланс чисто міста, рішення таке виконкому було, а по тих паспорту вона чогось числиться на ОЖК, ОЖКХ, тому що ми її купляли. От. Тобто прийшлось заставити, переоформити, ну, привести в порядок технічну документацію, щоб вона числилась повністю і на балансі, і документально на тих підприємствах, де вона експлуатується. Ну, тобто ревізія все ж таки дала свої результати. Так. Тобто ми привели це в порядок, то, що там на протязі, мабуть, 10 років, там, а то й більше, тут була путаниця. От. Сьогодні є потреба в додатковій техніці, і в нас збільшилась територіальна громада. От. Це більші об'єми роботи. І сьогодні тим складом, ну, що ми наберемо ще людей 5, 10, 20, ну, мабуть, це не зовсім правильно, і ці люди можуть, ну, не справитися з тими задачами, які. Тому ми розглядаємо зараз можливість закупки нової техніки,
для різних комунальних підприємств. Це для чистого міста, наприклад, ми зараз хочемо в травні місяці об'явити тендер на закупку машини МДК. Є декілька там пропозицій цікавих, ми розглядаємо їх. Буде проведений тендер, виграє той, хто дасть саме цікаву пропозицію по тих вимогах, що ми хочемо. Що це за машина? Ми хочемо взяти машину, яка би зимою могла би посипати піском вулиці, і з лопатою, яка би чистила сніг, а на літо робити заміну, це прибирання пилу і грязі щітками, а також з додатковою опцією це пилісос. Тому що вчорашній день, коли осінню збирають листя, як кажуть, в рядно, і подають на кузов трактора, і отак така робота. Жахливо, до речі, дивитися на такі картини, коли люди кидають через голову сміття. Ну, це так, да, це вже якби так ми новий рівень не досягнемо. Тому є вже сьогодні машини, які з потужними пилісосами збирають там скуч з території, збирають листя, його пресують. І можна автоматизовано його, там, скажімо, цим же транспортом вивозити на сміттєзвалище. І, до речі, яка ціна питання? Така машина коштує десь 5-6 мільйонів. Ну, от, іменно в двох версіях таких, що да, 5-6 мільйонів. Я думаю, що ми будемо заключати договір спочатку, ми беремо те, що нам на літній варіант треба, а потім будемо доплачувати перед Новим роком то, що ми могли би, вони будуть робити раніше, що ми могли докупити вже. Розраховуєте на фінансування з міського бюджету? Ну так, да. У нас, я рахую, що ми заложили резерви в началі, це якби була пропозиція міського голови, тому ми живемо, скажімо, по тим планам і фінансування, які в нас були заложені в бюджеті, але в нас є резерви, з яких ми хочемо докупити техніку. На слідуючий рік, я думаю, ми будемо ставити питання, там у нас є необхідність самосвала, які треба закупити для вивозу сміття різного, скажімо, крупногабаритного і там різних інших грузів. Це сміттєуборочна машина. Це погрузчики нам треба вишка для того, щоб ми могли якісно, з більшими можливостями по висоті зрізати високі дерева і там, можливо, відновлювати там освітлення, там, бо не всюди можемо під'їхати. З приводу сміття хочу уточнити, є така інформація, що десь буквально через 2 роки перед міською владою, перед містом постане проблема подальшої експлуатації нашого центрального сміттєзвалища. Проблема серйозна. Чи має влада вже серйозна. Якісь Дивіться, плани? На сьогоднішній день паспорт на потужність сміттєзвалища лікарівського 450 тисяч тонн. На сьогоднішній день, скажімо так, 380 тисяч тонн там вже складовано. І у нас в середньому ми вивозили з Олександрії десь порядка 35 тисяч тонн в рік. Тобто, якщо 35 і 35, за 2 роки ми ще вивеземо 70 тисяч тонн. 380 плюс 70, 450 у нас буде комплект, скажімо так. Тобто ми більше не можемо вивозити. Тому треба вирішувати питання або розширення, якщо це можливо, але це треба робити проєктну документацію, вивчати це питання, або пошуки нового місця для сміттєзвалища. У нас є сміттєзвалища не такі потужні на території, Головківки, Ізмайлівки, і ми ці питання зараз вивчаємо. Але є інша проблема, тому що у нас, в принципі, лікарівське сміттєзвалище – це не територія нашої громади. Це територія Приютівської громади.
Є і інша проблема, тому що нам для того, щоб розвивати якісь підприємства чи якісь вирішувати нові проекти на території нашої громади Олександрійської територіальної, треба просторовий план цієї території. Що він включає цей просторовий? Це містобудівна фактично документація, яка повинна включати генеральний план всіх населених пунктів, а в нас їх тепер 14. А в нас генеральний план, на жаль, сьогодні є тільки місто Олександрії і селища Головківки. Все. І треба його робити. Це займе якийсь час, треба фінансування. І тільки після того ми можемо якісь нові проекти робити на території Олександрійської територіальної громади. Тому що сьогодні навіть як прийде інвестор і скаже, що я готовий вкладувати гроші, поки ми не будемо мати такого плану, ми нічого не можемо там розвивати. Ну, як мінімум, ви розумієте, в якому напрямку треба рухатись? Я думаю, що будемо ставити це питання на друге півріччя, щоб включити фінансування на іменно на цей просторовий план, який включає всю громаду, тому що часу дуже мало. Фактично, якщо ми сьогодні сміття будемо возити всієї громади, то 1,5-2 роки і ми дійсно можемо стати перед колапсом. У мене є ще два питання, дуже таких важливих. Не секрет, що комунальна галузь має серед інших галузей найбільше проблем. І саме якщо ми говоримо про комунальну галузь, то згадуємо численні борги, які є, наприклад, у Теплокомуненерго і у комунального підприємства «Житлогосп». Нагадайте, будь ласка, які це мільйонні борги і що влада робить для того, щоб реструктуризувати і зменшити цю кількість боргів? Тут, знаєте, не все від нас залежить, тому що, ну, наприклад, почнемо з комунального підприємства «Житлогосп». По-перше, у них, ну, скажімо так, з початку їх діяльності заборгованість населення перед житлогоспом порядка 20 мільйонів. І деякі борги, ну, я так думаю, що вже не всі буде можливість повернути. Це перше. Друге, то, що раніше, ну, скажімо, в будинках, не секрет, є багато вбудованих фірм, магазинів і різних об'єктів там громадського офісних харчування. Офісних приміщень, так? Офісних, так. І не знаю чому, але більшість з них не платило комунальні платежі. Хоча вони так само, як і жителі цих будинків, мають утримувати цей будинок. Для того, щоб його утримувати, є ряд, скажімо, перелік послуг, за які вони повинні платити. В тому числі, скажімо, на утримання цього будинку. І вони не платили. Сьогодні ці заборгованості порядка 2 мільйони 700 тисяч. Можливо, ніхто цим питанням не переймався, можливо, так ставилось питання по якимось іншим причинам. Але сьогодні цим питанням ми його підняли і ми працюємо. Порядка десь 120 тисяч вже повернуто, тобто люди заплатили, ті, хто добросовісні. От, на рахунок житлогоспа? На рахунок житлогоспа, так. Порядка 250 тисяч подали в суд і працюємо далі по цих питаннях. І податки платити треба всім. Інакше ми будемо жити, знаєте, як в Індії. Що те саме, де кинув, там і валяється, безплатно ніхто не буде прибирати. І це касається і жителів міста, що треба платити за ті послуги, які надаються. Тому що комунальні підприємства, вони також, скажімо, виконують роботу, їм треба оплачувати ці роботи. Ті послуги, які надає житлогосп, він, ну, фактично їх оплачує іншим суміжним підприємствам, з якими заключає договори. І потім люди, ну, звертаються, що у нас фундамент тріщить, у нас дах тіче. Ну, звідки брати кошти це себе? Безплатно ніхто не хоче працювати. Тому треба все-таки, ну, звертаюсь до громади міста, що треба платити послуги. Я розумію, що сьогодні непросто і не всім, можливо, своєчасно можуть платити, але платити треба. У нас проблема оплати за вивоз сміття в приватному секторі.
дуже багато людей не хочуть заключати договори і вивозять сміття в посадки, викидають. Ну, вони не можуть його з'їсти, це сміття, вони мусять його кудись вивезти. От. Або викидають в контейнери для багатоповерхівок і не платять за це. З приводу теплокомуненерго. Борги все ж таки 75 мільйонів. Теплокомуненерго там набагато складніше. Сьогодні арештовані рахунки теплокомуненерго. Вони арештовані ще з квітня прошлого року. Тобто нам, ну, наслідство сталося, скажімо, тяжке. По-перше, загальна сума боргу на початок прошлого сезону складала порядка 125 мільйонів. Це за різні там. Було порядка 7 мільйонів боргу по зарплаті перед працівниками. На сьогоднішній день у нас заборгованості по зарплаті немає. От. Але якщо взяти сьогодні за цей сезон, то заборгованість збільшилась за оплату послуги за тепло, збільшилась на 60 мільйонів від населення. Порядка 13 мільйонів – це там бюджетна сфера і там міський, і обласний бюджет, і плюс приватні підприємства. Ну, це зв'язано з тим, що сезон тільки закінчився, а рахунки виставляють, і вони будуть оплачені в травні. То я надію, що це саме, там проблем великих не буде, тому що там йде з бюджету, там йде, ну, нормальна оплата. Вона в травні, там, можливо, що з частиною якоїсь червні там буде закрита повністю. Але в нас є заборгованість за газ, вона збільшилась, на жаль. У нас є заборгованість порядка 4,5 мільйонів за електроенергію, якою ще ми не розрахувалися. От. І у нас десь є заборгованість за використання води порядка мільйона. Ну, вона на початок року була порядка мільйона, вона так і залишилась. Тобто ми, в принципі, її не збільшили. А от по електроенергії і по газу у нас заборгованість збільшилася. Працюємо, ну, не знаю, можливо, якісь все-таки будуть домовленості з НАК «Нафтогаз України», щоб вони зменшили свої драконовські вимоги. Ми готові платити. І, на жаль, ну, ця політика, яку була впроваджена в прошлій, скажімо, каденцію, скажімо, міською владою, перейти на тверді види опалення. Я рахую, я тоді був проти, як депутат і виступав, що це погіршить значно стан теплокомуненерго. І сьогодні я бачу ці результати. За 5 років, які, скажімо, віддали на опалення твердим паливом на Західскіденерго, з бюджету було перераховано на приватні структури порядка 35 мільйонів гривень. Я думаю, що це була б хороша підтримка для нашого комунального підприємства. От. Ми сьогодні відмовились від цих котелень, значить, сьогодні, вже, да, буде підтримка з бюджету. Ідуть суди, скажімо так, але ми все-таки знайшли підстави незаконного їх знаходження і підключення. І ми повідключали по всім школам і частково, скажімо, по лікарням, і далі за літо ми це питання вирішимо, управління і міська рада, і тому я вважаю, що треба підтримувати своє підприємство і давати, це дасть можливість зменшувати вартість. Я вам скажу, що сьогодні ми, ну, так, дотуємо, тобто наше підприємство «Теплокомун», тому що ті вартість 1 гігакалорії 1575 гривень, за одну тисячу гігакалорій, вона є збитковою, завідома. Просто заборонили на період, скажімо так, епідемії підвищувати тарифи. Хоча Західскіденерго поставляло тепло для центральної лікарні і для деяких шкіл, що на початку, по ціні 1600, по-моєму, 15 гривень, навіть дорожче, чим теплокомуненерго. То який резон тоді взагалі був, да, з ними співпрацювати? Так, тобто вони поставляли своє, скажімо, своє тепло дорожче, десь, ну, порядка там, десь 70-80 гривень.
Ну, я не бачу смисла. Технічну сторону взагалі не хочу говорити, тому що вони не давали того тепла. Тепло вони давали в гігакалоріях, а ефекту опалення вони не давали. Я дуже рада, що ви розібралися достеменно з усіма проблемами комунальними. І є надія, що ви впораєтесь з тими всіми викликами, які перед вами стоять, і перед вашою службою. Час наш вичерпаний. Наша програма добігає кінця, і підсумовуючи нашу розмову, хочу ще у вас поцікавитись, якими життєвими принципами ви особисто керуєтесь, коли ставите перед собою мету і намагаєтесь її досягти? Амбіції. Ви знаєте, в мене присутні амбіції. Я бачу якісь, скажімо, висоти, які для мене, ну, скажімо, цікаві. І я ніколи не боюсь роботи, і ці амбіції, які в мене є, вони мені допомагають вирішувати ці питання. От. А крім того, знаєте, мені ще в цьому допомагає моя дружина і моя родина. Вони завжди з розумінням ставляться до того, що я покидаю родину, їду, от, із-за того, що я амбіційний, вирішувати якісь питання. І вони вже десь і звикли, але й підтримують мене, і з розумінням ставляться. Тому мені, я з легкою душою їду, і мені легко працювати. Ви щаслива людина? В принципі, так. Да. Добре, дякую вам за розмову, дякую за такі ґрунтові відповіді, і наснаги вам, удачі у вашій роботі. Дорогі друзі, а я нагадую вам, що сьогодні в програмі з нами спілкувався Михайло Солятицький. Дякую, що дивилися. Зустрінемось через тиждень. До побачення.